депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Вітаю вас, це програма «Дорогі депутати», програма про парламентаризм в Україні та його розвиток. І цього разу у випуску про таке. Як влаштувати родича на державну службу? Депутатський досвід. Ігор Віталійович Ткачук, це ваш брат? Так, це мій рідний брат, безумовно, він був у мене помічником. Що таке праймеріс і як вони проходять за кордоном? Безвізовий режим, чому депутати провалили голосування за закони, яких вимагає ЄС. Я впевнена, що багато депутатів приміряли ці закони на себе, перехрестились і сказали ні. Минулого тижня парламент провалив голосування по майже трьох десятках законопроєктів, які повинні були запровадити системні реформи відразу в кількох галузях. Ми вирішили торкнутися декількох цих документів, щоб підкреслити їхню важливість для перетворень в українському суспільстві. Депутати так і не дійшли до розгляду законопроєктів 2913 та 2008а, які повинні були посилити відповідальність для чиновників, котрі приховують публічну інформацію, таку, як, скажімо, декларації про доходи. Не був розглянутий і законопроєкт 1123, який розпочинає процес роздержавлення комунальних ЗМІ. Фактично парламент провалив пакет медіа-реформ, так можна сказати так, тобто там йдеться про три законопроекти. Що це законопроекти, чому вони важливі? Ми найбільше вболівали за законопроект 2913, це закон про доступ до публічної інформації, зміни до цього закону. І, на жаль, у депутатів так і не дійшли до нього руки. Це не той закон, який щось змінює кардинально, він просто підчищає той закон, який вже є. Це технічний закон дуже багато в чому. Це закон, який є фактично роботою над помилками. І він дозволить просто судам і громадянам ефективніше працювати одне з одним. І от, власне, такий закон на покращення доступу до публічної інформації і був поданий. Тобто, в теперішньому законі про доступ до публічної інформації є такі дірки, які дозволяють чиновникам все-таки приховувати публічну інформацію? Так. І вони є і в самому визначенні, наприклад, публічної інформації, в якому, там, наприклад, сказано… Публічна інформація – це є така, яка була створена органом в процесі його діяльності або є у його володінні. Та або є у його володінні. І ось це та або, да, це така лазівочка, яку використовують чиновники для того, щоб не надати інформацію. Вони кажуть, ну ця інформація не була у нас створена в процесі нашої діяльності. Так, вона є у нас в володінні, але ж не ми її створювали. Тому вона не є публічною, згідно з визначенням закону, і ми не будемо її надавати. І ось такі от, скажімо так, ляпсуси і виправляє новий закон. За новим законопроектом це посилення відповідальності і для таких чиновників, які, наприклад, там вже зловживають ненаданням інформації, навіть передбачено виправні роботи. 1123 – це той законопроект, який теж дуже давно чекає на розгляд, а проблему роздержавлення, там, про роздержавлення преси ми говоримо там ледь не з 2005 року, ну принаймні відтоді я пам'ятаю цю дискусію. Вона повинна була бути розв'язана надзвичайно давно, але знову таки у депутатів не доходять руки, тому що для них мати, наприклад, такі, мені здається, що мати такі кишенькові ЗМІ у вигляді, там, у вигляді газет, і телекомпаній місцевих, локальних, які харчуються з місцевих бюджетів, з державних бюджетів. Це все дуже зручний інструмент використання державних і комунальних коштів на користь тих, хто очолює місцеві засоби масової інформації. 7 голосів не вистачило для ухвалення законопроекту 3040 з так званого антикорупційного пакету, де, зокрема, йдеться про створення незалежного агентства з конфіскації майна хабарників. Подальше зволікання з запровадженням антикорупційного законодавства може коштувати країні фінансової допомоги Євросоюзу і Міжнародного валютного фонду. Депутати не змогли проголосувати цього тижня за створення агенції, яка би стежила за корупцією серед чиновників. Що це означає, чому і наскільки це важливий закон? Це агентство, яке створюється для розшуку злочинного майна і для управління арештованим і конфіскованим майном. Для того, щоб знерухомити це майно і щоб його не переписали на підставних осіб. І потім, якщо буде доказана вина цієї людини, арешт не буде скасований за рішенням суду, то активи стягаються в бюджет.
На вашу думку, тобто, що стоїть за цим небажанням голосувати за в такому вигляді законопроект антикорупційні? Це особистий інтерес депутатів, депутатських фракцій? Абсолютно. Я впевнена, що багато депутатів приміряли ці закони на себе, перехрестились і сказали ні. З корупцією боротися, давайте ми будемо з корупцією боротися десь там з вчителями, з головами сільрад, але слухайте, ну, статки – це ж святе. Лише 117 депутатів підтримали зміни до Трудового кодексу, законопроект 1658, які забороняють дискримінацію працівників за сексуальну орієнтацію. Такі зміни є передумовою для отримання Україною безвізового режиму з країнами Європейського Союзу. Ці правки до Трудового кодексу, які забороняють дискримінацію за сексуальну орієнтацію, наскільки це є така кардинально важлива вимога Європейського Союзу? Наскільки це напряму впливає на запровадження лібералізації візової? Ну, це напряму і це обов'язкова вимога для України. І тут важливо сказати, що це була обов'язкова вимога не тільки для України, а взагалі для всіх країн, які підписували безвізовий режим з Європейським Союзом. Це базова вимога для європейських країн, зокрема, це директива 78/2000. І всі країни Європейського Союзу, всі країни, які відповідно хочуть безвізовий режим з Європейським Союзом, мають заборонити дискримінацію за ознакою сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності, як мінімум в трудовому законодавстві. Там є, це як мінімальна планка. Ну, є купа аргументів прийняти ці законодавства. Починаючи з прав людини, закінчуючи такими вузькими, скажімо, меркантильними інтересами із серії, щоб не платити штрафу по Європейському суду з прав людини. А ми продовжуємо досліджувати списки помічників народних обранців сьомого скликання. Цього разу розкажемо вам про депутатів, які влаштували собі у помічники на платній основі, тобто фактично на державну службу, власних родичів. Таких є у сьомому скликанні 12 депутатів, троє представників Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», ще троє представників від «Свободи», два представники від «Удару» і по одному від партії регіонів, суверенної європейської країни, економічного розвитку, а також є один позафракційний. Лише двоє із 12 депутатів пройшли до парламенту восьмого скликання. І давайте ж запитаємо у них, чому вони вибрали собі допомічників на державну службу, саме однофамільці. В минулому скликанні у вас був помічником Ігор Віталійович Ткачук. Це ваш брат? Так, це мій рідний брат, безумовно. Він був у мене помічником. Зараз, оскільки такої, ну, скажімо, він працює на іншій службі, тому сьогодні він не є моїм помічником. Він був помічником без держслужби. Ні, він був самооформлений у вас як на... Можливо, а потім він перевівся на звичайного помічника. А зараз я вже його не взяв, оскільки вважаю, що в нього є інші функції і він займається іншою справою. Мій брат вже 4 скликання депутат Вінницької міської ради. В сьомому скликанні у вас були помічниками Зоряна Володимирівна і Володимир Володимирович Вознюки. Ваші родичі? Володимир Олександрович. Так. Володимир Олександрович на громадських засадах, так. Так. А Зоряна Валентинівна? На той час вона не була моєю родичкою. Не була? Ні. Ваша дружина, так? На той час вона не була моєю родичкою. На той час вона не була моєю родичкою. Але вона тоді мала ваше прізвище вже? Ні. Так. Ні. Ну, у списках помічників вона знає, що це саме з вашою. Ні. Але була вашою помічницею, правильно? Дивіться. На державній службі. Вона була на державній службі помічницею у сьомому скликанні. Так. Я сьогодні в восьмому скликанні. Одружився я в восьмому скликанні. Але вона в сьомому мала ваше прізвище вже? Не мала. Подивіться, будь ласка, точно, ви помиляєтеся. Тому що одружився в 2015 році. А ви знаєте, що каденція розпочала 2014. Чи ведеться досудове розслідування з приводу нарахування безпідставного заробітної платні щодо цих депутатів, ми з'ясуємо, надіславши запит до Генпрокуратури. Тим часом можемо сказати, що Київська прокуратура вже 7 разів надсилала повістку для пані Юлії Льовочкіно, яка 2007 року зрахувала собі у помічники на державну службу відповідно до цих документів пані Любов Полежай, співмешканку Віктора Януковича. За 3 роки своєї помічницької діяльності пані Полежай встигла отримати 82 тисячі гривень зарплати. Що входило в обов'язки вашої помічниці, пані Полежай? Ну, вот знаете, мне кажется, что этот вопрос настолько политизирован, и сейчас я вот, кроме как подоплеки такого преследований каких-то, больше ничего в этом вопросе не вижу. Она была очень спокойным, нормальным сотрудником. Вы знаете, наверное, что партийный офис
всегда берет нескольких депутатов. Вот она в основном занималась связью депутата с партийным офисом партии регионов. Я думаю, что вообще вся эта история только потому, что моя фамилия Левочкина, а ее фамилия Полежай. И через какое-то время, видимо, пока после того, как она у меня была помощником, вот она стала близко к бывшему президенту. Те, що вона була оформлена на державну службу, це... А в чем проблема? Человек работал, очень абсолютно нормально работал. Была оформлена на государственную службу. У меня каждый год несколько, ну сейчас уже меньше гораздо помощников, потому что бюджет очень маленький. Помічницею народного депутата була також і нинішня перша леді країни пані Марина Порошенко. Що входило до її повсякденних обов'язків і чому вона не була помічницею у чоловіка, запитаємо у народного обранця від блоку Петра Порошенка Григорія Заболотного. У вас в помічниках в сьомому скликанні була записана пані Марина Порошенко. Які, що входило в її обов'язки, скажіть, будь ласка? Да, вона мені тримала зв'язок з громадськістю і організовувала в Києві прийом громадян. Все, все, що їй доручалося, вона ж тоді, це сьогодні ви вже дивитеся на неї, як на першу леді. А вчора вона була просто дружина народного депутата Петра Порошенка. І, я їй запропонував, вона погодилася. Вона дуже короткий проміжок часу там була, бо потім були вибори, і коли Петро Олексійович пішов на вибори, вже перед виборами вона звільнилась. А чому Петро Олексійович собі не взяв у помічниці? Ну, я думаю, що ви ж розумієте, що родичів не можна брати. Я б хотів би сина взяти собі чи доньку. У мене донька доктор наук, син кандидат економічних наук, але є закон, що не можна брати. Тому ваш син був у Петра Олексійовича помічником, правильно? Був, так. Да. Він, ні, він був 3 місяці, а потім він був заступником директора інституту в нашому Вінницькому національному аграрному університеті і теж звільнився. Перейшов туди на роботу і зразу звільнився. 3 чи 4 місяці був. Попробував, що таке державна служба, і зрозумів, що це. І повернусь назад на викладацьку діяльність. Скажіть, будь ласка, як давно ви знайомі з Петром Олексійовичем і пані Мариною? Багато років, багато років. Вже більше 20. Про ЦВК було сьогодні українські парламентарі трактуватимуть поняття праймеріс. Власне, пояснять, чому цей процес настільки непопулярний в Україні. Хотіла запитати, вибачаюсь, там зараз голосувати, дякую. Що таке праймеріс, можете пояснити нашим глядачам? Праймеріс? Так. Не знаю. Рубрика ВК була, пояснюємо глядачам певні терміни. Що таке праймеріс? Так. Ну, то хто більше, хто лучше. Давайте ми відкриємо зараз Вікіпедію, ви прочитайте. Хочете, давайте. Відкриваємо. Ну да, ну кто был единый кандидат, который лучше и больше. Выявление наиболее рейтингового кандидата, а голосуют, безусловно, люди. Как думаете, почему в Украине это непопулярный процесс? Не знаю. Не знаю. У нас, на жаль, кожна партія, ця партія є одного вождя в більшості своєї. Тому ці механізми не працюють. Якщо б вони працювали, ми б мали якісно інших лідерів, які б мали і рівень підтримки, і можливості зовсім інші. І депутатів, мабуть, інших би мали. Абсолютно. Що значить нічого собі, що таке праймеріс? Це дуже мудра, правильна річ, яка має вже велику практику і в Сполучених Штатах, і в окремих країнах Європі, і, до речі, навіть Росія це вже праймеріс використовувала. Це коли внутрішньопартійна відбувається відбір кандидатів. Нам це дуже потрібна річ. Ми це побачили якраз на місцевих виборах, що початок виборів має початися далеко до моменту офіційного вже безпосередньо агітаційної кампанії партії, коли будуть всередині територіальних громад, будуть відбиратися люди, да, які представляють одну і ту саму партію, але їх має бути кілька кандидатів. Вони відповідно відбираються, і відповідно вже люди наперед якби делегують їм повноваження балотуватись. Праймеріс – це коли в одній партії члени партії, власне кажучи, або прихильники вибирають, якого саме кандидата треба висунути або на президента, або на посаду депутата, ну або на якісь інші обрані, власне кажучи, посади. Вони здебільшого праймеріс популярні, якби використовуються в Сполучених Штатах Америки, так. Чому у нас в Україні це не використовується? Ну, напевно, тому що у нас насправді партій майже немає в Україні. У нас переважна більшість так званих партій – це не партії, а олігархічні структури, де є власники контрольних пакетів акцій, які призначають, хто має від них балотуватися, бо це їхні особисті, скажімо, наближені до них особи, а не якісь реальні політики, які хочуть щось змінити в країні. І про закордонний досвід проведення праймеріс у рубриці «А як у них?».
Праймеріс – прогресивний інструмент висування кандидатів від політичних партій. Коли кандидатів на вибори визначають виборці чи пересічні партійці, а не керівництво партії чи партійні функціонери. Наводчені праймеріс у Сполучених Штатах Америки первинні вибори відбуваються на всіх рівнях – від місцевих і до президентських виборів. Статут партії, законодавство і традиції визначають спосіб номінування кандидатів на участь у виборах. Тому у різних штатах різні типи праймеріс. Окрім відкритих і закритих, праймеріс є напіввідкриті, коли громадяни обирають кандидатів тільки однієї партії, і напівзакриті, коли голосувати за представників однієї партії можуть громадяни, які не є членами партії. У деяких штатах діють необмежені праймеріс, наприклад, у Каліфорнії, де в тому числі непартійці можуть обирати кандидатів від різних партій в одному бюлетені. І лише після оголошення результатів праймеріс два найпопулярніші кандидати змагатимуться на виборах. У Європі праймеріс організовують партії за власним бажанням. Соціалісти Франції проводять, як правило, внутрішні праймеріс. У 2011 році для визначення кандидата у президенти від партії у первинних виборах взяли участь більше 3 мільйонів партійців. До речі, аби покрити витрати на праймеріс, виборці, а дозволялося голосувати і членам молодіжних організацій від 15 років, мали заплатити по 1 євро. Тоді між кандидатами від соціалістів Франсуа Оландом та Мартін Обрі відбувся другий тур праймеріс, де переміг Франсуа Оланд. У Росії кілька разів намагалися організовувати праймеріс, але їх результати не сприймали серйозно. Хоча вже у лютому з'їзд партії «Єдина Росія» визначить систему праймеріс, які передаватимуть виборам до Держдуми 18 вересня 2016 року. І наші колеги і другі депутати Волинь побували на окрузі вже 2 місяці як покійного народного обранця Ігоря Єремєєва. Давайте подивимося сюжет. Запитуємо вас, як живеться на окрузі без народного депутата. Так, в принципі, так само. Як і з народним. А приїздив раніше сюди Ігор Єремєєв? Проводив якісь зустрічі? Ні, ми так довольні. Ну, якщо взяти з усіх, хто були ці депутати, були вибрані, то найбільше так, про якого чути і були справи видні, були, то Ігор Миронович. Не жилося, як і живеться. Він наше життя майже не змінив. Вікна хіба що поставив. Бачила і дуже ним була я задоволена. Я не знаю, як хто, ну він мені особисто нічого, я до нього не зверталася, ну так він. Навіть онукам подарунки в школі давали, вікна поробили в клубі нашому, в медпункті, ну то вже було за щось. І багато депутатів так само мають гроші, але ніхто нічим не допоміг, я знаю, чи то правильно я кажу, чи ні. Дуже згадуємо його з повагою великою. От, згадуємо ті його добрі справи, які він робив. Ну, живемо, життя продовжується, ждемо палицю. Округ не лишиться без депутата, тому що у нас зовсім другий депутат. Нас, як його місце, посідає палиця на даний момент. Так само все робить для Маневич, і для Сід, і для всього, всякі майданчики, все, ну, і так і живемо. Треба з Ігорем Палицею, як кандидатом, познайомитися, хоча були вже вибори до органів місцевого самоврядування, і він виступав перед громадськістю біля парку. Взагалом громадськості сподобалося його виступ. Він є, так. На мій погляд, харизматична особа, і не виключено, що він має великі шанси виграти по 23-му виборчому округу. Ці вибори, якщо вони будуть назначені. Я знаю, що Палиця бігає по округу і кричить, що він кращий друг Степана Івахіва, що він кращий друг Ігоря Єремєєва. І знаю, що Палиця кричить, що всю ту допомогу, яку надавав Єремєєв бійцям АТО, це надавав Палиця. Що, ну, просто, знаєте, це за гранів, як на мене.
Да, тобто, я так розумію, що один з працівників фонду перейшов працювати від Єремєєва до Палиці і взяла з собою всю базу даних, ну, там, яким солдатам АТО допомагали. І коли вони почали приходити в квартири і в будинки бійців АТО і казати, що то Палиця всю допомогу надавав, ну, звичайно, їх ледь не звили, ми виганяли з подвір'я. Ну, тому що, ну, я вважаю, що це настільки спекуляція, знаєте, на темі загиблих героїв, що, ну, я навіть коментувати це не хочу, тому що, ну, знаєте, християнська мораль, в принципі, не дозволяє мені застосовувати всі ті вислови, які приходять мені на голову. Тут раніше тут знаходилася громадська приймальня народного депутата Ігоря Єремєєва. Зараз завітаємо побачити, чи працює вона нині. Наш фонд зараз не працює. Не працює? Ні. Ігор Миронович вже загинув, ви знаєте. Так, знаємо. Але ми були вчора в Ківерцях, нам сказали, що... буде працювати. Але чи з його... Що працює, нам сказали. Я працюю на себе, ага. І все, а фонд не працює. Зрозуміло. Так, да. Вибачте. Ага. Ну, але все ж таки, ну, щось буде, так, тут, я так розумію, бачу, все лишається. Будете тут. Я зараз не помічник депутата, я нічого не знаю. Угу. Коли я був помічником депутата, мої повноваження 1 вересня і помічника депутата 1 вересня припинені, і я зараз просто вам не можу нічого цього сказати. Це залежить від Верховної Ради, це тільки там вирішується. Чому? Очевидно, через те, що така нестабільна політична ситуація. Невизначеність з виборами, чи будуть вони в цьому році, вже в цьому році, звісно, не будуть, бо там треба після того, як прийме ЦВК постанову про призначення виборів в окрузі, треба 2 місяці, 60 днів, згідно закону про вибори народних депутатів. Значить, вже в цьому році не може бути. А в наступному році, ви бачите, при тій ситуації, яка зараз створена в країні, не виключено можливість, що будуть вибори всього парламенту, перевибори, вірніше. Але чи це так буде, чи не... Більше про це говорять. Це, можливо, це тільки розмови, я не виключаю, що це тільки розмови. На цьому все. З вами були другі депутати. Побачимося наступного тижня. Депутати, депутати, вам довірено мандати. Доведеться з часом їх повертати.